Не пам'ятаю, це чи було чи третій, чи п'ятий день війни, але я чітко пам'ятаю, у мене в блоці пацієнт, якому ми надали допомогу. Він був на апараті ІВЛ, ми його все зробили, зняли з ІВЛ і штучна вентиляція легень. І коли він прокинувся, ми задали питання. Він відповів чітко. Я прийшов сюди воювати за русскую ідею. Мое оружие пока швабра, потому что в больнице должно быть чисто. Я стопроцентная россиянка по рождению. Я родилась в России, город Цивильск, Чувашия. В 1992 году я приехала в город Донецк по распределению. И с тех пор я 30 лет живу в Украине. Я получила украинское гражданство. Войну я переживаю второй раз. Первый раз это все случилось во время так называемой русской весны в Донецке. Россия меня освободила от квартиры, от прекрасной работы, которую я любила. Из-за событий в Донецке мы с мужем вынуждены были уехать в Киев и начать жизнь заново. 8 лет мы практически обжились, все нормально, все хорошо. И опять повторение освобождения. Они хотят лишить меня работы, жилья здесь. Они бомбят меня, чисто стопроцентную россиянку по крови. Власне, хотів я спочатку до територіальної оборони записатися, але от я був в трьох відділеннях територіальної оборони, якби всюди вже набор є. Тобто є люди, які вміють поводитись зі зброєю, їх багато. Я новачок, я автомат Калашникова ніколи в руках, власне, не тримав. Тому мені, там скажуть, що стояти в черзі будеш довго. Я вирішив сюди піти волонтером-санітаром. А це наш підвал, де ночують співробітники та члени їхніх сімей. Йдемо. Це у нас сплять діти. Ой, Олечка, вставай. Переползай туда. Ой, а сколько дней война идет? Прошу? 14. Ні, 16-й день сьогодні. У нас 16 дней сидим тут. Мабуть, у нас вже нема друзів в Росії, але наша спільнота лікарська, з якими ми спілкувалися, так, ми інформуємо їх про те, що дійсно відбувається в нашій державі. Як вони реагують? Вони підтримують нас на словах. Це війна, саме справжня війна. Ходиш, стримуєшся сльози. Знаєте чому? Тому що якщо я заплачу, то дитина руки вже опустить. Я хочу, щоб закінчилася війна. Ми переможемо. У нас є тільки два виходи, як то кажуть. Ми переможемо або Путін програє.